центрі Тернополя – сумка із боєприпасами. Таку знахідку виявила одна із працівниць обслуговуючого підприємства, яка прибирала прибудинкову територію на бульварі Шевченка. В даному повідомленні було вказано, що віднайдено підозрілий предмет, а саме сумка наплічна. Виїхала слідчо-оперативна група на місце події. Під час огляду наплічної сумки було виявлено в даній сумці предмети, схожі на патрони, в кількості більше 120 штук. За попередньою інформацією правоохоронців, патрони різного калібру для різної нарізної зброї. Дані предмети вилучені і направлені на експертизу. Крім того, відкрите кримінальне провадження за статтею 263 частиною 1 Кримінального кодексу України і проводиться досудове слідство для встановлення всіх обставин даної події. Вище згадана стаття стосується незаконного поводження зі зброєю, боєприпасами чи вибухонебезпечними предметами. Санкція передбачає від 2 до 5 років позбавлення волі.